Це до нас прилітають подарки із системи залпового вогню «Град». Металеві труби завдовжки більше метра. Такими рештками реактивних снарядів, випущених із «Граду», всіяна земля поблизу селища Гранітне. Військові кажуть, останнім часом смертоносні опади у цих місцях не рідкість. До нас прилетіло непосередньо більше 20 штук. Зараз погострилося та на Маріупольському направлінні, там морпехи, я сюди слышу, як і день і ночі гради працюють, і САУ, ну і танчики іноді. Близько десятка снарядів розірвалися поблизу домівок мешканців Гранітного. Загострення на фронті там сприймають з острахом, але заняття у школі не припиняють. Страшно. Коли пахають, ми вибігаємо в коридор з класів. І куди треба біжати? Ну, під стінки. Під стінки. Там є матраси, ми на них садимося. І чекаємо, поки вони перестануть бахати. Стріляти. Ну, да, стріляти. У місцевій школі, розташованій на лінії розмежування, до війни навчалося 300 дітлахів, нині удвічі менше. Із десяток учнів проходять на уроки із сірої зони. 9-річний Михайло разом зі своєю вчителькою щодня перетинають лінію фронту та долають кілька кілометрів пішки. Трудове навчання. У нас зараз буде трудове навчання. Вчителька української мови Тетяна Єфесько виїжджати з так званої сірої зони навіть попри небезпеку наміру немає. Каже, що не може залишити дітей. Ми з ними зараз читаємо який твір з української літератури? Дорогою ціною. Коцюбинського, що пам'ятаєте. І там таке гарне було питання. Чи треба десь їхати за кордон шукати щастя? Чи можливо залишитися і Україну свою відновлювати ось тут, не за межами? Ну, ви знаєте, хоч це і восьмий клас, але відповідь була – треба залишатися відновлювати. Я їм тільки побажала щастя. Попри те, що самі потерпають від обстрілів, вчителі та дітлахи відгукнулися на біду Авдіївки. Надіслали тамтешнім школярам солодкі подарунки та листи підтримки. Акція – це була звичайна справа – допомогти дітям Авдіївки. Зробити їм щось приємне, щоб посміхнулися діти, щоб відчули підтримку. Мешканці Гранітного намагаються жити звичайним життям, адже сподіваються на пильність українських військових. Ті ж нарікають, щедра підтримка з Росії стимулює агресивність терористів. Гумконвої ці пішли і явно там везуть не памперси і не колбаску. Хочеться вірити, що стихне, але треба дивитися правді в очі. Ворога цікавить, все стратегічно важливе.